Кожна країна має суверенне право вирішувати, як оборонятися і до яких військових блоків входити. І жодна третя держава не повинна заважати цьому. Так, рішення Верховної Ради про відмову від позаблокового статусу прокоментував генсек НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, якщо Україна подасть заявку на вступ до НАТО, то муситиме пройти таку саму процедуру, як і інші країни-члени. Але спершу Київ має суттєво реформувати свій оборонний сектор, побороти корупцію і створити дієвий держапарат, сказав Столтенберг. Щоб вступити до НАТО, доведеться вирішити і територіальні проблеми. Це стосується Криму і Донбасу. Генсек припустив, для цього Україні знадобиться принаймні 6 років. Ми поважаємо як рішення України відмовитися від позаблокового статусу, так і попереднє – відмовитися від інтеграції до Альянсу. Це фундаментальне право кожної європейської країни – вибирати частиною якої оборонної організації їй бути. Тепер ми мусимо чекати, чи справді Україна збирається подати заявку на членство в НАТО, а потім перевіряти, чи Україна відповідає вимогам і стандартам членства. Український уряд сам раніше заявляв, що спершу треба провести реформи і розвинути оборонний сектор. Тож ми подивимося, як розвиватимуться події.